Через укус змії 55-річний чоловік потрапив до лікарні. Це трапилося у Кам'янко-Бузькому районі, коли потерпілий збирав гриби. Змія вкусила його у кисть лівої руки. Медики припускають, це могла бути гадюка. Після шпиталізації до районної лікарні стан чоловіка погіршився і його скерували до Львова. Переведений з районної лікарні у важкому стані з набряком лівої руки, лівого передпліччя та частково плеча. Після проведеного лікування стан його стабілізувався. На даний час він переведений у відділення першої хірургії